військ України. Вони показали перші години на відео. На ньому видно роботу української артилерії, подолання так званих зубів дракона, взяття перших полонених та зняття російських триколорів. Українські військові розповіли, що їм довелося провести розмінування, безпосередньо проривати кордон, знищувати оборонні рубежі противника. І це все із застосуванням авіації та артилерії. Нагадаю, 6 серпня почалися перші кроки у наступальній операції Сил оборони у Курській області.